Слава Україні, її класним мешканцям і висококласним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні залишається напруженою. Розвиток її досить динамічний, але контроль сил оборони переважає. Ворог не має суттєвих змін в складі та положенні діючих підрозділів, але намагається підтягувати резерви з кримського напрямку. Складом танкового взводу в напрямку Чкалово-Бізимене спробував провести наступальні дії. Один танк підірвався на протитанковій міні, два відступили. Продовжуючи обстріли з реактивної та важкої артилерії, танків і мінометів наших позицій, ворог застосував і три авіаційних, і три ракетних удари по цивільній інфраструктурі прифронтових і тилових районів. Винищувачем Су-35 випущено ракету Х-31 по Березниковатому на Миколаївщині. Силами протиповітряної оборони ворожий снаряд знищено в повітрі. По Одещині ворог наніс ракетний удар двома винищувачами Су-35 з боку Чорного моря з кримського напрямку випущено дві ракети Х-59 класу повітря-поверхня. Силами протиповітряної оборони обидві ракети знищені в повітрі. Водночас ворог спрямував аналогічний удар і по Кривому Рогу. Ще один винищувач Су-35 випустив ракету Х-59 з напрямку Мелітополя, і вона була знищена силами ППО. Нашу авіацію по ворогу нанесено 5 ударів, а підрозділами протиповітряної оборони знищено безпілотного розвідника типу «Орлан-10» в Херсонському районі, а згодом в Баштанському районі Миколаївщини збитий ворожий штурмовик Су-25. Наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали 250 вогневих завдань, уразивши, зокрема, контрольно-спостережний пункт та склад з боєприпасами в Береславському районі Херсонщини. Підтверджені втрати ворога складають 58 рашистів, танк та ще 7 одиниць автомобільної техніки. Решта результатів дорозвідується. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі зменшено вдвічі. На маневруванні залишилось 6 одиниць, з яких 3 надводні ракетоносії, на борту яких 24 калібри. Ворог не припиняє терор мирних населених пунктів, продовжуючи шантаж техногенними катастрофами. Рівень загрози ракетних ударів, артилерійських обстрілів та спроб розхитування ситуації в країні адептами руського миру і пропагандистами РФІ досить високий. Не ігноруйте попередження про небезпеку. За сигналами тривог дійте чітко за алгоритмом. Будьте пильні і зосереджені. Не панікуємо і не інформуємо ворога про розташування, рухи і ймовірні дії наших підрозділів. А ось рухи і осередки ворожого війська просимо повідомляти нам негайно. Відчуйте свою причетність до наближення перемоги. Разом долаємо ворога. Все буде Україна!